всіх, які виповнюють важливе завдання. На початку хочу привітати отця єпископа Олександра Язловецького з Києва. Хочу також привітати отців домініканців з Фастова, отця Яна і отця Павла, які я розумію, є представниками отця декана. Це деканальна парафія зараз на цей момент в Фастові. Хоча деканат називається Білоцерковський. Але є посеред нас настоятель з Білої Церкви, отець Анатолій. Вітаю вас сердечно. І також мій друг, особливий сусід, який мене вводив в українське життя 7 років тому назад, як приїхав в Україну, отець Кшиштоф, настоятель з Богослав'я, Таращі і Миронівки. Хочу щиро також привітати, ну так скажемо, хозяїв наших ставищенських. Посеред нас є, з чого ми дуже-дуже радіємо, Джуджик Леонід Петрович, ставищенський селищний голова. Вітаємо сердечно. Радіємо, що є разом з нами Лук'янець Наталія Ігорівна, начальник відділу культури, молоді та спорту Ставищенської селищної ради. Вітаю також всіх згромаджених братів і сестри з всієї околиці, можна сказати. І, очевидно, вітаю з Таращі, з парафіян і з Миронівки. І також з Тетіва, це є одна з моїх парафій, Тетіва, Рокитне і Ставище з Тетіва. Маємо представників, дуже-дуже радію. Ну, якось так з Рокитного не люблять подорожувати, не виїхали з Рокитного. Але щиро-щиро вітаю всіх місцевих парафіян, друзів і помічників, завдяки яких ми тут могли влаштуватися і почати нашу молитву, і почати нашу діяльність для блага Бога, Святої Церкви і Ставищенського населення. Ще хочу привітати особливо заступницю голови Українського польського товариства «Трояндовий сад». Це товариство є співхозяїном цієї будовлі, пані Лена Петухова. Вітаю себе. Дуже радіємо і все довіряємо в Божі руки. Хай Бог нас веде, а отця єпископа попрошу очолювати нашу літургію в намеренні за Ставищенську парафію і за все населення Ставищі. Велике свято Пресвятої Трійці в нашому католицькому календарі. Ось, але ми вже сьогодні відправляємо цю святу месу завтрашнього свята, тому що якби парафіальна спільнота має це свято як головне своє парафіальне свято. Ось. Ну і звісно, я молюся за всіх вас, так як в ваших всіх намірах. Так, як і отці тут, ось, але нашою таким тим головним таким наміром є завжди наша країна зараз в серці, яка потерпає дуже від цієї війни братнього народу. Молимося про швидку перемогу, про мир для нашої батьківщини. Ось, молимося, щоб Господь зміцнював наших військових. Давав їм все необхідне, і не тільки військових, і лікарів, і волонтерів, і давав, запалював серця людей, так? Ось, щоб всі йшли до перемоги, і щоб ця перемога була швидкою також. За тих, хто загинув, дуже багато гине людей, так, як знаєте. Ось, то просимо про них, щоб Господь прийняв їх до свого царства. Так. Щоб добре пережити цю святу месу, перепросимо Господа за всі наші невірності, гріхи, особливо, якими ми образили Його нещодавно.
сповідаємося. Господу Богу всемогутньому, і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, учинком і недбальством. Моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас Бог Всемогутній і, відпустивши наші гріхи, приведе нас до вічного життя. Амінь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Христе, помилуй. Послання святого апостола Павла до римлян. Брати,
Оправдані від віри ми маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося у надії Божої слави, і не лише нею, а й хвалимося у стражданнях, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов розлита в наших серцях через даного нам Святого Духа. Слово Боже! Богу подяка! Господь з вами! І з Духом Твоїм! Читання Святого Євангелія від Йоанна! Слава Тобі, Господи! З того часу Ісус сказав своїм учням: «Ще багато чого я маю вам сказати, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини. Бо не від себе буде говорити, але що почуєте й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. Тому і сказав я вам, що з мого одержує і сповістить вам. Слово Господнє! Слава Тобі, Христе! І це вона гарна тим, що ми сьогодні вшановуємо Бога одного, але присутньо в трьох особах. І воно ніби так просто, як правда віри. Бог один, ну так ми віримо, християни, Бог один, але в трьох особах. Воно ніби так просто, а з другої сторони, коли починаєш, пробуєш зрозуміти, то воно дуже складно це зрозуміти, цю правду віри. Це одна, взагалі, наші правди віри, в те, що ми віримо, християни, воно дуже часто є, ну, і таємницею, яку ми поглибити так до кінця не можемо. Навіть в Євангелії там Ісус каже: «Багато чого я ще хотів, а ще прийде Дух Святий, то вам трохи поясне». Але так не зрозуміє потолку до кінця. Саме те головне – зрозуміти, що там треба вам зрозуміти. І правда про Пресвяту Трійцю, вона належить до тих правд, які дуже Бог поступово об'являв. Бо коли ми читаємо Старий Завіт, то це то в Старому Завіті немає мови про Бога в Трійці. Там Бог один. Його там називається Бог Саваот, Бог Яхве, Бог і так далі, і так далі. Різні там імена він має, але він Бог один. Хоча, коли читати Старий Завіт, то там вже в багатьох місцях, ну не в багатьох, але кілька принаймні є місць, де там з Авраамом, наприклад, чи там інші, де до Бога ті пророки, чи ті люди, про яких згадується, звертаються в множині. І це не то, що з поваги, як ми кажемо, ви, та, з поваги, ні-ні. Йдеться про те, як ніби той, хто говорить до Бога, бачить кілька богів, знаєте, множину бачить. Ось. І ми цього не розуміли, а євреї такі, вони, знаєте, вони дуже євреї боялися, щоб їх переписувати Старий Завіт, бо вручну переписували, щоб десь навіть вони не розуміли цього, все одно так переписували. І ті раввіни трохи голову ламали, чого ж це тут? Як на ти треба до Бога, якби, розумієте? А тут на ви, якби це. Ось там. Ну і євреї цього не розуміли, але гарно так, як Бог їм об'явив, так і переписували. Воно дійшло до нас. І тут приходить Ісус Христос і каже: слухайте, Бог то один, але в трьох особах. І раз нам трохи очі якби відкрилися, да? Це заплутано все з Богом там, да? Все заплутано трошки з Богом. Ось, і Дух Святий нам помаленьку якби так відкриває то, що якби, яка особа Божа за що відповідає, як діє в нашому житті, так? Ось.
Ось, і це дуже складна правда віри. Її важко, важко навіть пояснити. І багато священників, хтось так казав, багато священників в цей день, тобто завтра, вони навіть пробують цю тему уникати трішки. Один такий італійський проповідник, він казав, каже, що він досі згадує, один проповідник, письменник, перепрошую, такий італійський, то він казав, що він згадує свого парафіального настоятеля. Каже, як були інші свята, то проповіді він казав. А коли було, каже, при Святої Трійці, то він виходив, каже, і починав проповідь, каже, перед тим, як сказати вам проповідь, кілька оголошень в мене є. І каже, починав ті оголошення казати, і починав, поки я дивився, о, каже, вже, каже, нема часу на проповідь, ну то сьогодні вже даруємо проповідь на сьогодні. Каже, хитрий, він таким чином уникав цієї теми, бо не знав толком, як пояснити. Ось. Да. І бачите, про трійцю складно говорити. З одної сторони, ніби легко, з другої сторони, складно говорити. Ось. Те, що ми знаємо, що це правда нашої віри, ось, і це критерій того, чи хтось може себе називати християнином, чи ні. Ось це віра в Пресвяту Трійцю. Розумієте? Якщо віриш в Пресвяту Трійцю і прийняв хрещення в Пресвяту Трійцю, значить ти християнин. Якщо ні, то значить ти там сектант, ти належиш там до якоїсь іншої віри. Так, да? Ось, і тому, наприклад, православні християни, брати і сестри, так, вірять так само, як ми. Ну, вони взагалі все так само вірять. Ось. Натомість протестанти, ми там іноді буває, там, яких більше, то поважаємо їх більше, яких менше, то там люди бувають, яка одна не штунди навіть. Ну, це образливо, це неправильно і не можна. Кожна протестантська церква, конфесія, має свою назву. Там п'ятидесятники, євангелисти. І ми кажемо, це також наші брати і сестри. Порівнюючи з православними, то це як троюрідні. Православні як двоюрідні, але це завжди родина, та сама сім'я, бо всі ми християни. Чому? Тому що вони так само вірять у Пресвяту Трійцю. Отця, Сина і Святого Духа. І вони так само хрестяться у Пресвяту Трійцю. Розумієте? Те, що ми хрестимо і православні дітей в малому віці, ми вважаємо, що так треба одразу, бо це настільки важливо. А вони кажуть, ні, треба у свідомому віці. Ну, це така різниця, але хрестять. Розумієте, хрестять. Навіть хтось перехрещує, але менше з цим. Розумієте, вони християни. Натомість, коли говоримо вже про свідків Єгови, так, там, мормонів, наприклад, чи свідків Єгови, ми їх не вважаємо за християн, тому що кажемо, вони не християни. Це християнські секти, такі трохи якби викривили навчання церкви і пішли не в ту сторону туди. Чому? Тому що як ви підете до свідків Єгови, почнете говорити, то вони вам скажуть, да, що скажуть, що Ісус Христос там це Бог, так? Да? Ось Син Божий, а Дух Святий, ні, це вже не Бог, це отець дмухає, і воно так і сила виходить від Бога Отця, так і на нас сходить. І, а нема такої, а Ісус взагалі пророк, якби, перепрошую, Ісус пророк, так, а тільки Бог Отець, як трохи в Старому Завіті, так. Ось і ми там заплутаємося, ми кажемо, о ні, тут щось сектою пахне, задки треба відходити давно. Ось. Бачите, правда в Пресвяту Трійцю. Вона є основною такою догмою нашої віри. Догма – це щось таке непорушне. Якщо ти його порушуєш, то ти перестаєш бути християнином. Так? Можеш, так? Але ти зрадиш то покликання, яке Господь тобі дав. Ти зрадиш ту віру, яку Господь тобі дав. Чому Господь так захотів бути таким? Ми цього не знаємо. Воно перевершує якісь наші розуміння. Ми, люди, ми дуже обмежені в тому своєму сприйнятті речей, так? В розумінні речей. Ми багато речей не розуміємо. Господь нам в Святому Письмі, ми віримо тільки, що в Святому Письмі, в Новому Завіті особливо, так? Господь прийшовши, об'явив нам те, що потрібно для нашого спасіння. А решту речей, нас трохи Дух Святий навчить, а решту речей вже повністю, то колись як помремо, Господь нам тоді все відкриє. Розумієте? А те, що нам треба для того, щоб спастися і з Богом перебувати, Господь нам дав. Ось. А зрозуміти речі, які нам не під силу, то вони нам і не потрібні, мабуть. Так? Ну, така відома та притча, і всі в цей день розказують. Не притча, перепрошую, легенда про святого Августина, який ходив там і думав. Про Пресвяту Трійцю він дуже хотів написати, як людям пояснити. Так? Ось, а Бог йому об'явився, як мала дитина. Як мала дитина, і
якби сказав, що я Августинник, воно тебе перевершує. Я вже не розказую, знаєте, цю історію. Воно тебе перевершує, якби залишся, так? Бог якби від нас трохи приховує своє обличчя, так, на цьому. Тому що він великий, він понад усе. Ми як маленькі, як мурашки, розумієте, які не в стані зрозуміти речі Божі і тим більше самого Бога. Говорить, той, хто Бога побачить обличчя, помирає навіть, так? Ось. Чому так, якби? Бог з однієї сторони, якби ховається від нас якось в такій великій таємниці, а з другої сторони Господу подобається, коли ми хоч трішечки пробуємо зрозуміти в те, що ми віримо. Не те, що ми люди віруючі, це люди сліпі, темні, як би так сказали їм, вони вірять. Ні, у нас так само є богослови, які пишуть книжки, так? Католицькі бібліотеки, це одні з найкращих християнських бібліотек світу. Так, я навчався також на католицькому університеті, оці домініканці мають в Києві також інститут богословських наук, так, українською мовою, всіма іншими, багато книжок. І коли є навіть спеціальний предмет, який називається тринітологія, це про трійцю, так, трінітас, трійця. Ось і студенти, які ми, як навчалися на священників, студенти, які навчаються в інституті, вони мусять пройти певну кількість уроків, ось з тринітології, розумієте, щоб хоч трішки зрозуміти ту Пресвяту Трійцю. Богу подобається, щоб ми його пробували зрозуміти, так? Ось. Воно так трішки, як така історія, мені подобається, як з хлопчиком одним, знаєте, як двох хлопців, друзів. Вони гралися десь. А діти що бавили? Або в іншки, так? Або в схованки, не знаю. От вони в схованки гралися собі двоє. І один хлопчик сховався, і так добре сховався, знайшов якесь таке місце, заліз туди і думав, той на мене напевно не знайде. Сидить там, знаєте, в тій схованці, сидить і думає, що той шукає. Але посидів, скільки дитина на нетерпляча, посидів там хвилин з 5 чи там 10, ну і вийшов звідти. І пішов дивитися, де той друг, так? Бачить, його немає, і питається тут дідусь, каже, а де мій там друг? Я пішов додому, каже, шукав тебе і пішов додому. А той, знаєте, взяв, розплакався, каже, той мене не шукав навіть, так? Дитині стало обідно, що він сховався, знаєте, а його ніхто не шукав, знаєте. Ну, діти не хочуть відчувати цю любов, там, чи батьків, чи підлітків, так, до цього, так. Ось, один до другого. І з Богом щось подібне таке. Бог від нас укриває себе, укритий в таких таємницях, бо все, що робиться, все, що може, воно не таємниця, все, що може, воно таємниця. Візьмемося за Марію, там теж таємниця, непорочно зачата, якби, да? Ось без гріха, тобто без гріха первородного, так, і Ісус народився, якби там. І все це настільки складно, якби, да? Це все таємниці віри. Да? Як Бог діє в таїнствах, теж таємниця, ну, свята меса. Ну дивимося, ми, знаєте, дивимося, ми знімаєте на камеру, так, на цьому. Ну все ніби по-людськи, якби це є тіло, а ми віримо, що це сам Господь приходить. Цей хлібчик стане тілом Христовим, а вино, звичайне, стане кров'ю Христовою. Що Господь, ми як приймемо причастя, то сам живий Господь прийде до наших сердець, до наших душ, так? То скільки віри тут треба, так? Господь це все, якби в таких таємницях трохи поховав. Щось можна зрозуміти, допевно, якби, знаєте. А далі якби така трохи вже шукай мене, да? Шукай, розумій, якби дещо більше будеш шукати, я тобі більше об'явлю. Менше будеш шукати, будеш таким трохи профаном релігійним, будеш собі розуміти на той рівень, наскільки ти там собі знайшов мене, так? Теж будеш вірити, можливо, так? Ось. Тому все воно, коли говорити про трійцю, що тут, якби, як тут Бога шукати, як, що тут нам, християнам, треба відкрити? Наші богослови, християнські богослови, говорять, що коли ти задумуєшся над тим, що Бог є один, але в трьох особах, як це так, один, але три особи, то три боги? Ні, три, не три, не окремо, вони всі разом йдуть, так? Якби три людини, але ніби одна людина, так? Найкраще святий Патрик, так, коли євангелізував в Ірландії, пішов проповідувати, то він брав листок клевера, конюшинки такої. І тому ірландці дуже пишаються зеленим кольором і листком конюшинки. Оце він казав, бачите, каже, листочок один, каже, але три має листочки. Так? Оце каже, так Бог каже на цьому. Ось, і людям це сподобалось, вони це пішло, потім пішло на весь світ. Як святий Патрик ірландців гарно переконав. Чи переконав, не знаю, але принаймні тих простих людей так якось переконав, так? Тим листочком таким. Ось, але
роздумуючи над Бога присутнього в трьох особах, так одному, то ми з вами повинні пам'ятати головну таку правду, яку Бог нам таким чином, коли ми вдивляємося в нього, хоче нас навчити, що він є любов'ю. Ось. Дуже гарно цей маляр Рубльов, якби православний, як намалював Трійцю Пресвяту, то він дуже гарно намалював таке, якби коло, таке в колі сидять три ангела і одне місце вільне. Так? Оце якби Бог є любов, сидять разом, так? В єдності, між ними суцільна згода, любов між ними. І Бог таке раз одне місце за столом залишив, там, де ти дивишся на ікону, це твоє місце там. Заходь в цю любов, Бог якби запрошує так. Люби так, як я тебе любив, так як я тебе полюбив, так. Іди до мене, будеш в небі разом, будеш жити в цій любові, так. Ось. І бачите, Бог є любов'ю, оце головна правда Трійці. Так? Там немає незгоди, там немає непорозумінь між Богом, там є все, гармонія. Тут навіть важко порівняти найкраще подружжя, взявши, так, що там не сварилися ніколи, любили один другого, то жодні рамки не входить, жодні порівняння. Якби, щоб навіть порівняти до Трійці, яка там згода в Бозі. І Бог настільки добрий, настільки люблячий, що Він навіть сотворюючи нас, так богослови кажуть, Він захотів цією любов'ю поділитися. Він не егоїст, так? Ось Він каже, створю людину, вже створю ангелів перед нами, так? Але створю ще людей на мій образ і на мою подобу. Щоб вони були теж щасливі, так? І вони брали участь в моїй любові, і вони були щасливі, щоб не тільки я був і ангел, а ще хочу, щоб люди були щасливі. Ну і потім ця вся історія, бачите, там, з першим гріхом і з злими духами, які нас відтягують. І воно важко дуже, якби, легко зрозуміти, що Трійця – це ось любов, бо Бог, як би Бог міг любити, так? Один Бог сам себе чи що, а як три особи, то вони тоді любить один другого, так? Ось, любов вона може тільки існувати, тільки коли дві, а найкраще як три особи. Ну, тоді якби це. Ось, і Бог нам об'явив себе як любов. Ось, і Він кличе, і дав нам заповідь любові, каже, до мене заповідь, так? Дав нам заповідь любові до ближнього. Ось, і ніби це наше покликання християн, жити згідно з 10 заповідей можемо забути, якби. Ну, і ми їх так не пам'ятаємо. Хтось пам'ятає, хтось, знаєте, як почне говорити, то збивається. Ми, священники, надіюсь, пам'ятаємо. Ось. Але головне, кажемо, не забудь заповідь любові до Бога і заповідь любові до ближнього. Це самі головні заповіді. Вони всі 10 там вміщені. Це саме те, чого Господь від нас хотів. Ось. І перед нами, християнами, диявол пробує нас постійно, ну, спокушуючи нас, відтягуючи нас від Бога, він найбільше якби вдаряє саме в заповідь любові. Так? Ось. Пробує нам цю заповідь якби знищити. Ось там якісь підозри, якісь образи, якісь плітки, там, ненависть в серце засіяти, да? Якусь крадіжка, теж, порушення заповіді любові до ближнього, так? Від кого десь обман якийсь, десь якась неправда, це все гріхи проти любові. Так? А зараз в цей складний час такий, коли невідомо, хочеться, щоб якнайшвидше, але бачите, як ця війна затягується, це теж велике випробування нас, християн, якби випробування нашої любові. Ось, чим далі будемо дійти, тим Бог нас буде випробовувати нашу любов. Як буде випробовувати? Дуже просто. Коли там, де приходить війна, там приходять різні труднощі. Там вже люди, скільки людей, кажуть, понад 5 мільйонів втратили роботу, так? Ось, там немає коштів, там бракує вже їжі, там бракує одежі, так? Так? І тоді цікаво, як тоді? Отоді то любов спроявити, знаєте, поділитися тим, що небагато в мене залишилося, допомогти комусь, чи егоїстично поводитися. Знаєте, бо легко бути, легко ще любити, коли я даю з повного, так? От в мене є там кошти, а в мене ще є ж там лишні, що я можу потратити собі, так? А важко дати, коли в тебе вже самого бракує, самої бракує. Але Бог, який є любов'ю, то Він і колись, і в середньовіччя, і, знаєте, і війни були, і перша, і друга були світові так само, і люди страждали, і гинули. А Господь заповіді любові не відміняв, розумієте? Він каже, я є любов. Якщо ти хочеш бути там, де я є, так? Ось в небі, там, де воно там невідомо, там, де то небо, але десь місце з Богом, це небо, ми кажемо, присутність Божа, то ти мусиш любити так, як я, не дивлячись на те, чи в твоїй країні там війна, чи що там в твоїй країні чи тобі бракує, чи тобі не бракує там, да?
я про тебе подбаю і так, але люби. Ось. І так як Бога важко любити, Боже, я тебе люблю, Бог далеко десь там. То Бог каже, любов до мене я пізнаю по любові до ближнього. Так як любиш твою сусідку, там родичку, родича, друга, там колегу з роботи. А так як поводишся з ним, ти так само поводишся зі мною. Те, що ти дав йому, особливо чим бідніший, тим краще, да? чим потребі. Так? Все, що ти йому зробив, її, то це ти мені зробив. О, я тоді зрозумію, що ти мене любиш. Так, показати, як навіть дитина притулиться, знаєте, до вас і маму, тату, я тебе люблю, ну добре, добре, помий дитинку посуду. А ні, не хочу, хочу мультики дивитися. Ну, зразу мама, значить, тато, каже, оце любов, да? Помогти не хоче. Любов, вона в чинах проявляється. І Бог так само, він точнісінько так само з нами поводиться. Каже, я є любов, каже, покажи свою любов, хочеш зі мною бути? Якби, покажи свою любов до мене. Каже, я люблю тебе, Боже, ні-ні, каже, до сусіди, колеги. Всі, кого там, хто з тобою живе, якби там на цьому, це, каже, це, там показуй, каже, покажеш, будеш там, де я, будеш зі мною. І не покажеш, то вибереш собі якесь інше місце, тоді без мене будеш, мабуть. Ось тому, переживаючи так гарне свято, це Пресвятої Трійці, Бог є любов'ю в трьох особах, так, ідеальною такою любов'ю, до якої Він запрошує нас з вами. Отак сьогодні просімо Його, щоб дав нам сили. Щоб дав нам сили там, де можна ту любов проявити. Бо це ж ще нагоду треба мати, це ж не то, що ми можемо вийти і вже, знаєте, всіх дуже любити. І мудрість треба мати, щоб знати, кому помогти, кому дати, кого потішити, знаєте, різні ж допомоги є. Щоб Бог нам дав і мудрість, просимо Його сьогодні, так? Щоб Бог нам дав і нагоду дав нам. Ось, бо нагоди теж трапляються, бідних ми не завжди, наприклад, бачимо, хочемо допомогти. Десь раз побачили, а потім тиждень можемо не бачити, чи кілька днів, ми залежить, де ми крутимося, де ходимо, так? Щоб Бог нам дав також засоби для того, щоб допомогти, чи ті матеріальні, чи ті фізичні сили, чи ті, не знаємо, той самий розум, за мудрість якусь. Ось, щоб Бог нам дав бажання, бо навіть бажання від Бога приходить проявляти цю любов до інших людей. Ось ми то так зробимо щось, і він каже, ой, я захотіла, і в мене вийшло, ти захотіла. Як ти казав, каже, хазяїн, виходь, я тобі привіз дрова. А кінь каже, так, ти привіз. Бог нам дасть, якби це бажання, так? Віться, як Бог з нами добрий. Бог нам дає багато нагод таких, якби, що ми цю любов практикували. Він нам не дозволяє так собі зашитися десь собі і сидіти там. Бог нам дає бажання, зразу дасть нам потім ресурси дасть нам якісь, да? Потім зорганізує нам нагоду. Ви думаєте, як ви вийшли і там когось побачили, зустріли, щось почули, то це випадково, так воно все. Ні, так Бог хотів, якби, щоб там нас поставити саме в тому місці. Ось я вчора поїхав в Києві до однієї сім'ї, ми дружимо трохи. Ось на таку відвідати їх, а там приїхав один волонтер з Польщі. Він, ну, взагалі, знаєте, що поляк до поляків у нас зараз якби великий такий респект і повага за те, що вони роблять для нас і роблять, і не відмовляються, не знеохочуються. Але цей волонтер, він як тільки почалася війна, то він там на якісь курси записався, екзамени мав здавати. Він вже одружний, має двох дітей, молодий такий чоловік. Перше, що зробив, це піймав свого буса, проїхався по селі, каже, їду на Україну. Каже, люди просто виносили, хто що мав, каже, там десь, каже, чи гроші давали. Він закупив цього буса і поїхав. Спершу приїхав до Житомира, потім вже, як була потреба, потім їхав вже до Києва, привозив, в одну сторону возив харчі, медикаменти, а назад вивозив людей. Ось, потім вже з Чернігов, а потім вже аж на лінію фронту їздить. Ось, і він коли в Києві проїжджає, оце він зараз повертався також, привіз людей звідти до Києва, то він затримується в цій сім'ї. Він так з ними випадково подружився, вони католики, він теж. Ось. І я приїхав, і він приїхав якраз так несподівано, розумієте, і ми ввечері разом провели. І він показував фотографії. Каже, я там був, каже, за Черніговом, ось, за Черніговом, каже, вертався звідти з фронту, завіз там медицину, каже, до військових туди назбирав у Польщі. І вже не було так людей, щоб вивозити, каже, на цьому, а я їхав сам. І каже, приїжджав якісь села ще до Чернігова з тої сторони. І каже, і було, каже, і тут, каже, хлопчик стоїть, каже, такий, каже, замурзаний. Я дивився, циган, мабуть, обрудний такий. Я зупинився, думаю, дав йому якісь пряники, щоб нічого вже не було, каже, але. І він дає йому пряники, я до української, говорить гарно так. Він каже, ти циган? Він каже, ні, каже, який я циган, українець, так. Він каже, чого ж ти такий замурзаний? Він каже, бо у нас води ніде немає на цьому, так. Не, ну, в селі немає води, у них там був цей.
І він каже, а ти сам тут? Хто тут є в цьому селі? О, сам, нас багато. Каже, ну поклич, каже, слухайте, це вже за якихось 15-20 хвилин тих дітей назбігалося. Він навіть з ними зробив фотографії, показував. І він, слухайте, тих дітей замурзані всі, знаєте, одежа така бідненька на цьому. Бо село, магазин не працює, нічого не працює там. Батьки, можливо, ще, знаєте, невідомо чи є, чи в якому стані б'ють де. На цьому, але багато їх, і всі голодні, да, і продавці пряніки, вони фотографуються, і всі ці пряніки їдять. Ну, діти вони завжди голодні, але по тих видно, що особливо. А до чого я веду, дивіться. І він вчора цей, він вернувся і каже, де можна їжу дістати, щоб я вже не їхав на Польщу, каже, бо часу нема, каже, що я так не наїджуся, каже, зараз піде мені тиждень. Каже, де тут у вас Карітас, де парафія, хто дасть мені? То йому обзвонив трохи, це він сьогодні їзде, збирає по Києві. А завтра вранці він вже поїде до тих дітей, щоб їм там і одежу вже назбирав, розумієте, і їжу назбирав сам один, поляк, ламаний російською такою розмовляє тільки. І він же каже, я проїдуся по тих селах біля Чернігова, і це все пороздаю там їм, бо вони голодні, каже, питає, вони кажуть, ми голодні, каже, на цьому. Я до того, що хто до того серця стукає того цього, а він, знаєте, він ну, там і без шлюбу живе, бо з другою жінкою шлюб не може взяти, знаєте. Але Бог стукає до нього, Бог постукав до нього, постукає, багатьох стукає, а він, знаєте, підірвався і поїхав. І жінка свариться, каже, вертайся, я ще трохи тут побуду, каже, тут дуже багато потреб, розумієте, на цьому. От Бог йому дає ту нагоду, Бог дає йому те бажання. Йому може більше, може він більш такий відважний, але нам теж дає, може не так глобально, розумієте, але десь на місцях дає. Ось, і Бог постійно, як би це, нам постійно треба іспит такій совісті робити. Як ми день прожили, де Бог дав мені нагоду любити інших, і яким чином, так? І чи я цю нагоду використала. Бо нагода може бути будь-яка, навіть помолившись, чуєте, в когось біда десь, військовий загинув. Знаєте, як це важко жінці, дітям, скільки я вже був на похоронах, чуєте, вони плачуть, і ти з ними стоїш, плачеш, бо що ти можеш їм сказати, знаєте? Ту проповідь почнеш, та й зразу і закінчуєш, бо, ну... І це, а треба їх потішити. А хто їх потішає, як не Господь, знаєте, на цьому. І ми потішаємо, але потіха від Бога, якось віра. Ось те, що ця людина, наш військовий, не загинув, десь він по другій стороні з Богом чекає, якби. І колись ми до нього підемо, як Давид казав, каже, я туди піду, звідти вони не вернуться, розумієте, на цьому. Так само помолитися, чуємо десь проблему, помолитися, якщо можемо, то допомогти, якщо можемо, то якісь кошти, якщо можемо, то щось поділитися якоюсь одежою, їжею, знаєте, багато є. Є нагод. А навіть прийти та й побути, знаєте, на цьому. Каже, була вже закінчена. Можу довго говорити, у мене є особливий канал до цього, наче. Як жінка одна, знаєте, сиділа, така стара історія, сиділа, і жінка і жебрала. Десь там у Франції, кажуть. І це от один письменник французький, здається, він описує це. І він, і всі люди, каже, проходять, і монетки кидають там єврики в них, да? Там єврики чи центи кидають. І колись циганці до 50 центів. В Італії. А вона на мене каже, я що за це куплю? Каже, ти за кого мене маєш? Що за мої 10 хвилин на мене сварилася? Бачила, що я священник? Що соромно? Я вже краще кілька євро дав, щоб пішла. Каже, за мною, каже, дивіться, які ці священники, 50 центів. Ну, 50 центів, ну це можна булочку купити, як не пусть таку більше знаєте. Ну, можна щось купити, це не так то мало. А до чого я веду? Сидиться жебрачка і жебрає на цьому. Люди приходять і кидають там, хто 50 центів, хто 10, хто 20, хто євро кине. А вона ніяк не реагує, ні дякую, нічого. Проте буває жебраки, сидять і це. Ну, ось. А він каже, йдеться і каже, француз цей письменник, чи хто він був. Він каже, побачив і пішов, а там квіти так бо продають там, знаєте, у переходах чи бабусі біля дороги. Пішов і каже, заплатив євро, дав і купив розу. І прийшов і ту розу поставив, знаєте, а та жінка, старша жінка, підносив очі, каже, це для кого? А він каже, це для вас на цьому. Вона каже, дякую, ні. І пішов він далі. І поїхав на другий день, він там на роботу ходив. На другий день, на третій день, а там немає її, немає, і тиждень її не було. І тоді пройшов десь тиждень, її не було, вона завжди сиділа там. І знову з'явилася, знову так само сидить, незворушно, голова опущена, люди кидають, вона ні на кого не реагує. А він вже якісь кошти хотів їй дати там, чи їжу якусь, знаєте, на другий день, там, тільки розум, а її не було. Він такий приходить, каже, слухайте, доброго дня, вона, доброго дня, каже, де ж ви були, каже, цілий тиждень, каже, вас не було. Вона каже, не було, каже, а чим ви жили, за що ви жили, як ви не просили на цьому? Каже, вашою розою жила, там, вмієте, так. Знаєте, гроші грошима, знаєте, а ту квіточку поставила, і, знаєте, хтось до неї по-людськи віднісся, розу дав їй. І може ніколи ту розу ніхто в житті не давав. Вона каже, вашою розою жила.
Тому гроші – це не найголовніше. Я про те, що по-різному можна допомагати. Хай нам Господь цьому допомагає. Радий бачити і вітати вас на нашій землі. Мені приємно, що ви організувалися тут. Отець Марик багато допомагає і як волонтер допомагав ставищам. З нашої сторони немає, є взаємний рух, є бачення, що робите радну справу. Ще коли відбудовували Анжелівському пам'ятник, каплицю. Зараз тяжкий час. Вчора в ставищах був дуже важкий день. Нас двоє молодих людей загинуло на війні. Були важкі похорони. На жаль, маємо сусіда такого. Російські окупанти, російські фашисти прийшли на нашу землю і нам треба її боронити. І те, що відбулося сьогодні в ставищах, це одна із форм підтримки цього всього. Дякую за вашу справу, отець Марик, що ви тут робите. Дякую. Вітаю всіх. І я б хотіла сьогодні говорити про те, що разом з отцем Мариком, створенням вашої парафії, відкрилася якась нова сторінка в історії Ставищини. Тому що скоріше вона не нова сторінка, відкрилася нова історія, тому що історія католицизму на нашій землі вона дуже древня. І навіть молоді ставищани пам'ятають і знають, де в нас був один з найкращих в Київській області чи тоді губернії собор католичний. На жаль, його зараз немає, але завдяки отцю Марку відродилась парафія. І це чудово, тому що любе духовне життя, в будь-яких формах там, культури, музики, а віри, то це в першу чергу, воно возвеличує, це возвеличує людей, возвеличує їх дух і закріпляє їх дух. Агнця покликана. Господи, дай достойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Зараз наступить обряд святого причастя. Особи, які причащаються, хай підійдуть тут, в цьому місці. Добрий день. Добрий день.